Прогноз погоди на четвер, 2 листопада. Схід сонця 6 година 35 хвилин, захід 16 година 35 хвилин. Місяць у Овні, 15-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 8,3. В Миколаїві був зафіксований у 1979 році, а найвищий – плюс 17,8 – у 1961 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 2 листопада 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 56%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуси, а в день плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Возесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 9 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 12, плюс 13 градусів.